У прифронтових районах Донбасу, де порівняно тихо, люди поступово повертаються до звичного життя. Як відновлюють інфраструктуру в Красногорівці, бачила наша знімальна група. На прифронтовій вулиці міста Красногорівка, що під окупованим Донецьком, лунає музичний витвір Фредерика Шопена, відомий полонез. Виконує 16-річний Денис Ігначенко, колись житель міста, що постраждало під час війни. Денис пережив жахи обстрілів, із батьками був змушений переселитися у Вугледар. На канікули завітав до бабусі. Знову по 4 години на день грає на фортепіано у рідній Красногорівській школі мистецтв. А його власний інструмент у напівзруйнованій квартирі за 2 кілометри звідси, на лінії вогню. Самий крайній дом в Донецьку. З тої сторони дому під'їзд повністю вигорів. Окна не ставлять нам. Говорять, красна зона. Снаряди подалі. І піаніно там стоїть. Іноді приїжджаю, граю там. І за холод розсохло все. Іноді все одно граю. Коли Денис усе-таки приходить до рідної домівки, його гру слухають наші солдати. Школу мистецтв у Красногорівці від обстрілів уберегли дерева. Лише де-не-де на стінах сліди від осколків. На відновлення уже складають кошторис. Проект передадуть до Європейського банку реконструкції та розвитку. Адже тут навчається вже 100 юних красногорівців. В цьому році плануємо розширити контингент. Наскільки? 150. Діти у нас йдуть і на музикальні інструменти, на художественні відділи. У нас працюють класки на телеіскусство. Керівництво школи сподівається, що вдасться відновити повноцінну роботу і улюблені твори. Денис гратиме у тиші без супроводу вибухів. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.